Без хатчинки, самотні і малозабезпечені тернополяни зібралися о 12-й годині на спільній молитві у благодійному фонді «Карітас». І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Вони є, направду, дуже щирими людьми. Бідна людина завжди шукає, можливо, не так за їжею, хоч деколи треба дати і їсти, але вона шукає прихистку в серці. Коли бідна людина відчуває тепло і щирість від іншої особи, очевидно, це є для неї народженням і Христа, і народженням до нового життя. Людям роздають продуктові набори. А це 120 літрів куті, 25 кілограм вінегрету, 150 калачів і 150 банок квашеної капусти. Кутю, банка капусти і калач. Я задоволена, дякую працівникам, вони дуже ввічливі, допомагають людям таким малозабезпеченим, таким, що потребують тої допомоги, одиноким. Я вже тут, вже як фронтовик, я вже тут від початку, 25 років цього року. Просто я дуже хочу, щоб дбала не тільки Карітас, а що й влада дбала. Свята дуже гарні, ну просто я пережив багато, що не тільки в Карітасі. Мені тяжко, що я таке бачу, що багато таке потребують ці люди, що хочуть допомоги. Я не маю нікого, у мене сестра померла, котра мені допомагала, а маю ті сестри дві, вони алкоголіки, горілку п'ють, вони мене не хочуть. Я сьогодні отримала кутю, вінегрет і капусту. 120 літрів куті і 25 кілограм винегрету готували саме на цій кухні. Ідемо запитаємо дівчат їхній рецепт. Виварили пшеницю, тоді додавали мак, цукор, мед, горіхи, ізюм. А вінегрет ми варили буряк, картоплю, морку, огірки, фасолю і капуста квашена. Все це заправляли олією. Сіль, перець. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.